Где ты, лето? Я отменяю конец света. Опа! Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Класс, да? Ой. А? Занимаем? Я понял. Очень справедлив. Очень справедлив, друзья. Ну что, короче, я тут на днях затестив новий прикол. Да. Скасування указів. Ну, ви чули, да? Я скасував призначення Тупицького суддею. Тепер його не пускають в Конституційний суд. Да. Оце я угораю. Мені, знаєте, кожен день присилають оцю силочку на пряму трансляцію, як він намагається прорватися в будівлю суду. Оце реаліті, я розумію, да. Треба запропонувати кварталу щось таке теж запустити. Хоча вже в реаліті-шоу «Слуга народу» багато хто з кварталу прорвався у Верховну Раду, да. Ну, то таке. Ну і все, значить, я тепер можу скасовувати все. Я ж обіцяв, що будемо жити ми як в сказке. Да. Ну і по-перше, значить, своїм указом я скасовую результат матчу Україна-Казахстан 1-1. Ну що це таке? Там пенальті чистий був, суддю намило, да. Також Україна-Фінляндія 1-1. Теж скасовую. Яке 1-1? Якщо б не Миколенко, ми б вже були б чемпіонами світу. Тепер хай перемагають. Да. У Кривому Розі переграємо гру, да. На стадіоні Кривбас. Да. І передайте фанатам, що тут вам не УЄФА. У нас тут взагалі свої порядки. Да. Потім, значить, своїм указом я скасовую в Україні сніг. Ну, реально вже просто задовбався чистити всю зиму цю дачу свою в Кінчезаспі. Да. І не можу поки полетіти кудись там в Оман, наприклад. Да. Тому все, снігу більше не буде. Глобальне це озеленіння. О. Далі, у пакеті скасовую і дізель-шоу. Ну, бісять же, слухайте, поки я тимчасово покинув своє гніздечко, це квартальне, вони почали ж тут нас обходити, вообще, по рейтингах. Що це взагалі таке? Забороняю. Ідуть в Лігу сміху в сезон хай і борються там за те, щоб на них встав цей Потап. Да. І це, між іншим, найвища нагорода в гуморі. Отак. Наступне, значить, скасовую. Серіал «Паломниця» Марченка Оксани. Ну не може паломниця здійснювати паломництво своє на BMW X5. Ну хіба що мені підгонять таку богоугодну машинку, на. Тоді може перегляну своє рішення. На. Ну і наостанок. Скасовую свої ці обіцянки і цяцянки всі. На. Ну, задовбали вже мені їх згадувати, що там весна прийде, саджати будемо. Це взагалі Богдан придумав, бо хай він і саджає. На. Далі. Зарплата вчителям 4 тисячі євро. Скасовуємо, скасовуємо. Я мав на увазі 4 тисячі євро всім вчителям. Хай розділять між собою. На. Так, ну і скасовую ще наш цей слоган. Весна покаже, хто де крав. Да. Все, не покаже вже. Закопали ми те все добряче. Отак. Ну а ви що, давайте там. Ставте лайки, мої скасовані лайки. Воу-воу-воу-воу. Робіть шери, мої отміненні торшери. Мама, Раханчик. Пошли, скасуем еще что-нибудь.